Отправить в отставку главного полицейского страны требовали сегодня представители ультраправых сил. Радикально настроенные активисты во время митинга обвинили министра в провокациях со стороны силовиков 9 мая. А также вспомнили о коррупционных скандалах, в которых фигурирует Аваков, его сын Александр и однопартийцы министра. По мнению активистов, после отставки министр внутренних дел должен отправиться в суд. По-перше, відставки Авакова, по-другому, покарання його, жорстоке покарання. Бо за те, що він зробив, і за всі ті злочини, які до цього зробив, він достоїн цього покарання. Посадіть його на якомога більший термін ув'язнення, тому що терпіти все таке призову поліцію вже просто неможливо.